Третя спроба і знову не вдала. У Київському апеляційному суді вчергове мали розглянути оскарження арешту земельної ділянки під колишнім ірпінським військоматом. На судове засідання не з'явилися прокурори. Згодом суддя переніс дату засідання на 8 липня. Колегія суддів таки бажає почути думку прокурора, тому що тут не все зрозуміло із тих матеріалів, які додані до самого клопотання щодо мети арешту і правових підстав. Я думаю, нам розібратися, якщо вже вони і далі не будуть ходити, то будемо вже без них пробувати це робити. Нагадаємо, будівлю колишнього військомату знищили в листопаді минулого року. Потім землю депутати міськради передали у власність студенту Вадиму Ольшевському. Місцеві активісти вважають його підставною особою забудовника, наближеного до екс-мера Ірпеня Володимира Карплюка. Пізніше на землю наклали арешт, оскільки з'ясувалося, що ця ділянка у власності Державної судової адміністрації. А отже, місцева влада не мала права зносити там будівлю. Тепер студент-власник намагається оскаржити арешт ділянки у суді.